У Луцьку побільшало сімей, які отримують субсидії на комунальні послуги. У 2017 році за допомогою звернулось майже 18 тисяч лучан. Як стверджують у департаменті соцполітики Луцької міськради, тепер субсидії отримує близько 46 тисяч сімей, для яких держава виділила 350 мільйонів гривень. І це лише за поточний рік. З-поміж них 415 родин, які приїхали до Луцька з тимчасово окупованих територій. Усі вони отримують допомогу на житло. Включає вона як субсидії, так і відшкодування грошей за оренду квартири. На ці потреби Кабмін виділив 3 мільйони 409 тисяч гривень. Для Луцька проблема субсидій набула особливої гостроти, адже за цей рік держава заборгувала місту понад 160 мільйонів гривень. На повернення грошей до кінця року сподіватись не варто. У кошторис заклали лише 50% суми від тієї, на яку очікувала міська казна. Та у міськраді запевняють, заборгованість на платіжках лучан не позначиться.